Окупаційна влада вигадує нові способи для того, щоб примусити жителів Херсонщини змінити громадянство. Російський паспорт тепер вимагають не тільки при отриманні гуманітарної допомоги. Є один із центрів, знаходиться біля колишнього сільпо, що на Ушакова. І там у суботу я бачила черги охочих оформити російський паспорт. Черга справді є, вона велика. І в основному в цій черзі літні люди, переважно пенсіонери, молодих там один-два. Давлять будь-якими засобами для того, щоб люди йшли і брали їхні паспорти. Попри заяви окупаційної влади про десятки тисяч охочих отримати російський паспорт, жителі Херсонщини не мають бажання їх брати, говорить заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Тому цю процедуру максимально спростили. Це тільки взагалі їздити по вулицям і роздавати пусті паспорта, там на місці вклівати фотографію та прізвище вписувати. Десь необхідно здавати український паспорт, десь вони на цьому не наполягають. Тобто в цьому там хаос насправді. Зусилля щодо примусової паспортизації збільшилися в усіх сферах діяльності, розповів заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Вони тепер вимагають за кожну адміністративну дію, соціальну, суспільну, показати паспорт. Тобто видача так званих пенсій, перереєстрація бізнесу, інакше погрожують конфіскувати, чи як вони кажуть, націоналізувати бізнес. Реєстрація транспортних засобів, автомобілів приватних, ті, які належать до підприємств. Потім почали, те, що нове з'явилося, почали погрожувати звільненням вчителям і лікарям, якщо вони не отримують російський паспорт. Україна ці так звані документи не визнаватиме. Отримання російського паспорта в умовах небезпеки, говорить Юрій Соболевський, не вважається злочином. Але колаборанти, котрі добровільно звертаються за паспортами, мають відповідати згідно з чинним українським законодавством.